Андрій Лозовий разом з ветераном. Так, саме завдяки вам ми сьогодні живемо під мирним небом. І святом перемоги. Ми маємо за прикладом наших героїв, за прикладом наших ветеранів, за прикладом наших партизан чернігівських, як 70 років тому. Вони теж не хотіли йти, очевидно, воювати. Вони теж хотіли жити вдома, народжувати дітей, жити і своїми жінками. Але коли родина позвала, вони пішли її захищати. Вони кинули все, вони пішли і вибили Гітлера. Отак само ми сьогодні маємо захищати нашу країну. І немає значення, чи Донбас, чи Чернігівщина, чи будь-яка інша частина. На країни. Бо коли мене питають, чому ми маємо захищати Донбас, де Чернігівщина, то я скажу, що все наша рідна земля. І Донбас, і Крим, і Чернігівщина, і Львівщина. І маємо всю нашу рідну країну захищати. Всі як один, від малого до старого, встали і пішли захищати свою батьківщину. Отак сьогодні ми, нове покоління, маємо захищати країну. Від малого до старого. І немає значення, хто якою мовою говорить, хто за яку партію голосує, хто до якої церкви ходить. Але в нас є спільність, це єдина, незалежна, сильна, суверенна і цілісна наша найкраща в світі Україна. Можна відбудувати хату, можна відбудувати ферму, можна відбудувати розбиті дороги. Не можна відбудувати одного. Людське життя. Ми мільйони поклали у Другу світову війну. Сьогодні, на превеликий жаль, через російську агресію тисячі українських хлопців і дівчат, військових, мирних громадян, дітей, тисячі гинуть. Майже мільйон біженців з Донбасу, десятки тисяч поранених. Наше завдання, щоб більше ніколи ніколи не палало полум'я війни. І ніхто, ніхто, ніхто і ніколи не здолає українського народу. Тому я хочу вклонитися і вшанувати пам'ять мільйонів героїв, які поклали свої голови за те, щоб ми жили в незалежній, вільній від нацизму, від фашизму Україні.